Ну що ж, друзі, повертаємося до ефірів, точніше, вертаюсь до ефіру, і сьогодні у нас буде, як завжди, цікава розмова з важливою людиною або важлива з цікавою, як завжди. Ну і, напевно, настав час поговорити знову про те, що у нас відбувається в сфері релігійній, і не тому, що ми будемо обговорювати релігію як таку. Ми будемо обговорювати національну безпеку, друзі, бо якщо ще хоч в когось в нашій країні, мені здається, до 24 лютого, ну, із тих, кого, в принципі, є, можуть бути сумніви, тому що там є просто якась субстанція, яка це дозволяє робити, ну, щоб сумніви з'являлися. Сумнівався, що питання релігії – це особисте питання людини, питання в організаціях, кому вони підлягають, на що вони працюють і так далі. Ну, так от, я сподіваюся, ні в кого сумнівів нема. І от, власне, ми сьогодні будемо знову і знову говорити про те, що відбувається зараз з процесом заборони Російської церкви в Україні, виганяння їх з наших пам'яток. Ну і от це от все. Ну, а нашою гостею сьогодні стане, напевно, найкраща релігійна журналістка. Ну, можна і так сказати, бо вона людина, яка, думаю, нічого проти не буде мати, якщо ми релігійною назвемо. Ну, але по факту, я маю на увазі, по фаху найкраща релігійна журналістка України. Людина, яка нещодавно запустила дуже один цікавий проект під назвою «Україна православна», і все це пані Ярослава Міщенко. Вітаю, пані Ярослава. Вітаю. Правильно представив, нічого не забув? Чи про Укрінформ ще треба сказати? Да. І оглядачу Укрінформу трошки перебір, піст. Я людина значно скромніша, попри те, що... Угу. Так, ну, це ж я сказав, не ви. Да. Дякую. Так що я ж маю право оціночні судження робити. Ви нічого не казали, у Бога до вас жодних претензій не буде з цього приводу. Це не ви себе хвалили. Ну, от я думаю, що почать сьогодні по... Телеграму, по російські засоби масової дезінформації, всяке шваль, розганяє відео там про те, значить, що там є одне місце, там не буду казати де, значить, виганяють московських попів там з одного закладу, умовно кажучи, яке воно займало. У мене питання таке, що відбувається взагалі з переходами, як вони відбуваються, бо ми прекрасно пам'ятаємо, як московська церква наймає тітушню, яка приїжджає, б'є людей, не дає можливості громадам переходити. Таких випадків десятки. Ми пам'ятаємо, як і діюча влада до того, як вона раптом вирішила заборонити у ПЦМП, першим ділом при приході до влади заборонила, в принципі, всі ці моменти і загальмувала. Що зараз відбувається? Чи є якісь рухи? Ну, трошки згодом поговоримо про цей закон, який зараз у нас між першим і другим читаннями, по ньому теж є питання, але от спочатку з тим. Що відбувається? Які там ситуації там, в інших там Лавра, Почаївська Лавра і так далі? Тому подібне. Прошу. А давай спочатку все-таки скажемо, що цей монастир, сьогодні ієрархи, деякі священники Моспатріархата виклали відео, про те, як начебто правий сектор заходить в одну з обителів Черкащини. У нас є правий сектор? Та, ну, вони кажуть, що це... Я чекаю версії поліції. Mm-hmm. Я чекаю версії поліції. Я би дуже не хотіла, щоб це було правдою. І я хотіла би, щоб кожен слухач зрозумів, що це не стиль Православної Церкви України. Давайте подивимось з вами Лавру. Да? 60 стареньких монахів лишилися. Велика частина з них – це носії руского міра. Я недавно з Божої помічі пішла в печери, вони закриті зараз, поки триває процес переходу, передання. Я зайшла і потрапила на молебень, була дуже рада, що потрапила, і там молилися ще священники. І от вони молилися за Павла, ну, це був молебень Агапіту, вони молилися за Павла, за все. Я разом з ними постояла. Так, ну, ще не передали. Ми ж не передали ще печери, ще кілька об'єктів Лаври не передали. Та скільки ж можна? Богдан, не про це. Ми не будемо виганяти стариків. Коли я говорила з намісником, він каже, вони хвалять. Ні, ми не будемо. Богдан, ми не будемо так виганяти. Він же державні зраді звинувачений. Я ж не про релігію зараз. Ми не про Павла. Я кажу про стареньких монахів. Це було принципове рішення намісника і очільника Православної Церкви України. Не чіпать. Ми не виганяємо стареньких. Ті, хто єдине, що вони не будуть служити в печерах. Якщо вони приєднуються до ПЦУ, вони органічно стають частиною православного монастиря. Якщо вони не приєднуються, ми відділяємо їм корпус, якщо їм нема куди йти. За ними там буде приглядати якийсь соціальний працівник, але ми їх не виганяємо. Ось. Стиль нашої церкви, милосердя. Наша церква відкрита для всіх. Тому чи правда, де наш Ігнатій Лойола, пані Ярослава? Де наш Ігнатій Лойола? У нас любов і милосердя. Ми були гнана церква, ми була церква і залишаємось церквою свого народу. До речі, знаєш, завтра ж Майдан, річниця Майдана. Так. Пам'ятаєш, з чого вона почалася? Ну, що привело потім до Маршу мільйонів? Побиті діти, ну, студенти, яких, да? Пустили, та, яких пустили. Михайлівський монастир. Просто хлопчина-послушник сказав,
щоб робити якусь дію в монастирі, треба, ну, благословіння, треба, він без ніяких дозволів пішов, ну, ніч, треба ж було з'ясовувати, не знати, що пішов і відкрив. Хто був дзвонарем Майдану? Інший священник, отець Іван Сидор. Хто оплакував, хто читав молитви над померлими? Отець Михайло. Так. Хто там надав всі площі? Церква. І це з Божої помочі. 5 років автокефалії, це зберіглося. Церква, наша церква любляча, і це не її стиль вламуватися. Я думаю, що митрополія мовчить тільки з однієї причини, ми все-таки хочемо мати версію поліції, ми ж не знаємо, що відбулося. Але ми дуже добре знаємо, як було, наприклад, в Катеринівці, на купі інших парафій, коли завозили. Тітушню завозили, бабушок завозили студентів-семінаристів, щоб створити видимість неправедного переходу. Mm-hmm. Тому давайте почекаємо. Я думаю, що якщо раптом з'ясується, що там дійсно були неправомірні, що це була хтось, хто себе асоціює з ПЦУ, я переконана, що реакція священна началія буде. Але я не вірю. Ну, давайте подивимось. Та? Просто, щоб кожен знав, це не стиль нашої церкви, це не стиль православної церкви України. Окей, а що робить? От, наприклад, громада хоче перейти, ну, те, що от, ти кажеш, от, в купі місць було. Реальні люди, реальні прихожани цієї церкви, вони хочуть перейти. Московити привозять от цю всю тітушню, вони починають фізично бити людей, не пускати і так далі. Що з ними робити? Ой, Богдан, та проблема дуже серйозна. Ти знаєш, чому ми з цією наволочю панькаємося? Да, проблема дуже серйозна. Наприклад, зараз на Полтавщині я була. Полтавщина газоносна. Купи, над купою спредловин закапсульований Новінський, підплачує одним, другим, третім, підплачує фракціям. Перехід, все оформлено ідеально, перехід великого храму оформлений ідеально, люди не можуть зайти, тому що ця ганина, суди. Ви знаєте, є прихильники, да, таких жорстких заходів, які вважають, що приїхали всі з громади Полтавщини ПЦУ і зайшли, але ми поки що, я думаю, що тут все-таки треба йти максимально через судових виконавців, максимально м'яко. Це дуже надовго може розтягнутися. Це от, як ми зараз про законопроект ще поговоримо, ця історія на десятиріччя тоді. Ми не спішимо. От я думаю, я а була вони спішать. Полтавщина. Вони спішать. Вони, ти знаєш, коли я дивлюся за їхніми зусиллями по знищенню репутації нашої церкви і знищенню нашої церкви як такої, я думаю, вони не жаліють двох речей. Людського ресурсу, щоб вбивати українців, і грошового ресурсу, щоб вбивати українську церкву. Це стиль Москви, знаєш. Так. Але я думаю, що все рівно, от я була в одному храмі, де збирається громада, цвіт цієї Лохвиці, та Полтавщина, цвіт цього містечка. Туди ходять, наприклад, є якісь там адепти МОЗ патріархата, але їх родичі все рівно, попри сварки, ходять сюди. І я думаю, що ну хай пройде трошки часу, хай це буде поступово, нехай буде збільшуватися, будуть ж приходити люди з фронту. Чим далі буде збільшуватися парафія, тим впевненіше і чим спокійніше вони пройдуть цю процедуру. Нічого, будуть молитися поки в маленькому храмі, нічого страшного, але все має бути витримано, все має бути з максимальним дотриманням закону та любові. Просто проблема в тому, що вони ж будуть провокувати якомога більше. Ну, ми зараз про це поговоримо, але там вже виявляється, там от ті, окей, називаємо їх корисними ідіотами із ООН, да, які там розказують, да, про те, що вони дуже занепокоєні дуже станом Москви. Ви би, да, тварі були так занепокоєні, коли наших дітей кожен день, да, вбивають, уроди, ви і вонючі. Цікаво, звідки, я от забув, що це за тварь, яка розказує, як йому жалко русську церкву в Україні. Я оце на це дивлюся і думаю, от, ти серйозно? От, ну, от правда? А ви не хочете поцікавити, скільки російські ракети цих церков розвалили? Кстати, російських теж. Ви знаєте, ну наша ж очільниця виглядала дуже, дуже солідно, мені здається. Да, там. Да, вона, да, виглядала, да, солідно. Ну, це проблема. Ми ж скільки років ми? З 2014-му говоримо про абсолютну девальвацію тих міжнародних майданчиків. Тим не менше, вони існують. З них ніхто не виходить, і ми туди їздимо. І я сподіваюся, що ми їх переконуємо. І позиція України насправді дуже сильна. Та вони долблять камінь чистотою падіння, та чистотою тих скарг. Ось, я думаю, що церква деколи перемагає, це все-таки містичне тіло Христове, це не зовсім раціональна інституція. Тут деколи все відбувається всупереч. Так само, як автокефалія сталася
після сторічних та намагань, але всупереч всій кон'юнктурі. Пані Ярослава, ну ти ж прекрасно розумієш, що ну при всій повазі я в жодному разі не лізу в релігійні справи, але от якраз Томос відбувся завдяки, зараз мене точно парахаскот запишуть, ну вибач, хоча це не Петро Олексійович чим займався, там була реальна команда людей, яким це займалося. І Ростислав Павленко, якого, до речі, я завжди хочу відмічати, не тому, що він мій колишній начальник в Українському тижні, а тому, що він просто дуже багато зробив для цієї роботи. Це була політика, це була велика політика, і якби не було це, і не було б цього. Але це було бажання Вселенського Патріарха. А він же теж людина, він же теж... Він був натхненний лише тим, що він постійно стежив. Я думаю, рішення Вселенського визрівало тоді, коли, наприклад, він взнавав, як відмовляються ховати дітей, тому що вони хрещені в Київському Патріарху. А ще коли РПЦ його кинуло в 16-му році. Це був Вселенським собором першим за 400 років, правда? Справа життя. 40 років покладено. І російські тварі в останній момент беруть і кидають його, як базарні якісь кидали із 90-х, правда? Але те, що він сказав коли своєму помічнику, коли вирішив давати автокефалію, він сказав, я не можу більше тримати, Україна так б'ється. Молодець. І це він сказав, не розраховуючи на моє чи твоє вухо. Він це сказав, тому що це була інтенція. Тому я думаю, що в церковних сферах головний кадровий господь і головний рушій, драйвер процесів саме він. Я розумію, що я говорю не як аналітик, але дивіться, скільки речей відбувалося всупереч російським проплатам, всупереч російським зусиллям. Тому, коротше, ти проти фізичного методу вирішення? Звичайно. І, крім того, він не потрібний. Всі переходи відбуваються. Я не можу гарантувати, що всі 1615 були бездоганні. Але ми, наскільки я знаю, і те, що я особисто, я деколи стежу ефіри переходів, у нас все дуже серйозно документується. Завжди є люди, завжди лічильна комісія, завжди люди приходять з паспортами. І те, що відбувається, воно абсолютно відповідає духу, відповідає духу і букві закону. Коли пам'ятаєш в цей переход в Зазім'я, скільки там, люди Зазім'я, остаточно дозріли відірватися від Москви, коли ворог стояв в 10 кілометрах. Да. Вони добре знали, що старий настоятель пече велику просфорку для них. І вони добре знали, що інший настоятель завжди... Українська мова, ви знаєте, в таких україно-духовних справах, вона не є для мене самим першим. Для мене тут головна українська душа, знаєте. Але цей настоятель і україномовний, і україномонтальний був. І тому, коли ворог відкотився, вони спочатку підійшли до старшого настоятеля, і потім їх вже було не збити. Як відбувався перехід? Люди йшли, як на Великдень, в вишиванках, кожен ніс свій паспорт. І запевняю тебе, серед тих 1615 переходів, я не можу гарантувати, що всі були ідеальні, але я переконана, що 97% були саме такі. Але ти розумієш, що проблема? Я чомусь так думаю, що, на жаль, нас очікує певний і відкат в суспільній свідомості. Особливо, якщо, не дай Бог, все закінчиться не зовсім так, як обіцяв Володимир Зеленський, м'яко кажучи. Я думаю, що проросійські сили умовні, вони обов'язково це будуть використовувати. Я впевнений, що вони зараз спробують, як і раніше, силовим методом не допускати, поповню моє слово, силовим методом не допускати переходів, ну, хоча б важливих парафій. І, ну, невже Православна Церква України не може себе захистити? В тому сенсі, я не кажу, що ми маємо всіх бити. Хоча ідея заманлива. Ну, я маю на увазі, окей, ну, якась... Я бачу, хтось дуже сильно до тебе хоче дозвонитися. Чекати, я... Я просто маю на увазі, до чого я веду? Я веду до того, що просто, мені здається, от по-справжньому, чи не варто було би Православній Церкві України подумати про те, щоб мати свою якусь, ну, я не знаю, там, не силову групу, ну, якесь... підтримку, щоб люди приїжджали і підтримували сам процес. Щоб не відбувалося того, що дуже часто ти знаєш, як відбувається. По-моєму, настав для цього час. Якщо, вибач, місцеві мінти бояться це робити, ну окей, не проблема. Дивіться, у нас все прекрасно. Я взяла з тобою, якщо хочеш, я тобі потім подарую. Я взяла з собою повну розкладку Генпрокуратури, це первинний прес-реліз СБУ по всіх наших кліриках. Це все є на сайті Генпрокуратури. І я переглянула перед тим. У нас все відбувається по закону. Правда, мені, це цікаво читати як аналітику, але шкідливо як віруючій людині. У нас 16 архієреїв мають кримінальні провадження. Клас. І причому це зроблено не сьогодні, не сьогодні. Ці справи
вони все досліджувалися десятиліттями. Yeah. Тобто це не результат останніх обшуків. Це мається на увазі московські, ти чого ти їх архієреями називаєш? Ну, це їхній сан. Вони попи. Московський. Ну, давай їх називати московським. Я не можу, ні. Чому це ти не можеш? Сан. Ти досі граєшся в церковність? Я не граюся. Вони йшли туди хорошими монахами. Потім вони, на жаль, зіпсувалися. Але вони їх ще не заборонили в служінні. Я не московський патріархат. Поки вони архієреї, вони архієреї. Ну, вони архієреї. Вони зрадники держави, але їх не позбавили сану. Хто їх позбавить сану? Російський цей випадок? Мені головне, щоб їх позбавили українського громадянства. О, це хороша ідея, так. Але вони не позбавлені стану, і навіть зараз, якби мені довелося з ними говорити, я б зверталася до них владика. Я не можу по-іншому. Ти так само би говорила, як до владики Євстратія, до тих животних російських, так? Да? Я би зверталася. І ставила б їх на один щабель, так? Ні, да? Ні, не провокуй. Так ні, ну просто як же ти їх владика ти можеш називати? Какого? Владика чому? Москальського бабла? Ну це бабло? До тебе пан Богдан, так до них владика. Так який я пан? Я такий же самий пан, як і владиці. Ладно, мовчу. Так от я дивлюся, ти розумієш, ну тут же клейма ставити нема, да. І це законний шлях. Ми йдемо законним шляхом. Один зривав мобілізацію, інший. Я не можу цього забути, бо я була в Куп'янську, знаєш, я бачила ці зруйновані, ці, і переді мною фотографія, як він зустрічає хлібом з сіллю. Зруйнована твоя зруйнована вітчизна мала, абсолютно зруйнована. І ти, ну він пішов за російським обозом. Само собою? Так, він пішов за російським обозом. Інший красунчик, так? Сидить з браслетом і віщає те саме, абсолютно не боїться, користується перевагами та цієї української демократії і віщає ці самі проросійські наративи з браслетом на нозі. Це хто мається на увазі? Черепанов? Ні, Черепанов ще на волі. Поки що. Поки що владика на волі. Поки що. Опять ти його за владика, опять ти за своє владика. Ну, хорошо, владика. Або, наприклад, Іоанн Єлецьких, так? Він зараз недавно сказав, дорогі отці, типа священникам своїм, якщо вас вигнали з парафії, вигнали, та ви науськуєте священникам, щоб вони покидали свої ці, щоб вони покидали парафії. Тобто, чому у нас переходи відбуваються в основному без священників? Тому що єпископ каже, ні, ти давав присягу, ти вірний священоначалю. Так ось ці бідні попи, вибач. Що, вибач, нарешті ти їх правильно почав називати. Вони пішли з парафії, вони пересіли на таксі, їм же ж, напевно, якусь зарплату обіцяли. А сьогодні їм кажуть, давайте, працюйте, хлопці, на цивільні роботи, ви ж ганімі, та? Людина, яка стала, я думаю, мільйонером на російських грошах, сьогодні сказав, я в концтаборі всім дякую, всі вільні. І я думаю, для чого, панове, ви, дорогі отці, ви залишали паству, престол, для чого ви це все лишили? А це справедливо, якщо ти починаєш служити злу, чай по повній програмі. Це справедливо. Це обмеженість, це нерозумність, це, ти знаєш, і так ось, що я хотіла сказати, що законний шлях, він в ньому щось є, а баяння своє є, справедливість. Так, да, пані Ярослава, ми з тобою продовжимо цю розмову через півроку. І я тобі гарантую, що десь з лютого-березня вони почнуть борзіти вдвічі більше. І коли вони почнуть бити людей, які захочуть просто вийти, бити фізично, закривати церкви. От попомні моє слово. Ми з тобою повернемось до цієї розмови. Бо вибач, будь ласка, я знаю тільки одне. Вони знають, що їм треба зараз максимально затягти час. Триматись кахтями, як завгодно. І вони це будуть робити. Фізично, значить фізично. І якщо ми не подумаємо про те, як їх звідти вибивати, тому що я сумніваюся, що міліція, СБУ нам сильно в цьому допоможе. Вони будуть казати, ну, да, надо рішення суда, там, ой, я кого-то поб'ю, а там же ж, ой, ну, як би чого не вийшло. Ну, попомню. Окей, мовчу. Ти знаєш, але у нас стільки позитивних новин. От я недавно приїхала з Ніжина, з монастиря. Угу. Туди прийшли три монахи УПЦ Московського патріархату. Серед них, до речі, син Ніни Матвієнко. Да ладно? Да, син Ніни Матвієнко. Це еліта УПЦ МП. І знаєш, ніщо не предвіщало біди. Вони могли б сидіти там, бо дійсно дуже віруючі. З ідеальною репутацією. Їх так і називають. Ніжинські отці. Бо один працював в митрополії в юридичному відділі, інший був з Веренецького монастирі. Ну, тобто, третій син Ніни Матвієнко, дуже він людина мистецтва, і, ну, прекрасні монахи. І вони щасливі в ПЦУ. І це шлях. До нас приходять найрозумніші, а десь Бог прийдуть і навіть не дуже розумні, а просто віруючі люди. Тому, я думаю, цей шлях любові, відкритості і терпіння, він дає свої плоди.
І робить сильною нашу позицію. Єленський завжди може поїхати і сказати, наші права, як і 30 років тому релігійні, дотримуються ідеально. Наше законодавство вивірене. І якщо хтось хоче тими релігійними правами зловживати, то ми просто не можемо собі цього допустити. Ну, дай Бог. Просто ми до другій половини програми ми поговоримо і про цей закон, що з ним зараз відбувається, а також поговоримо дійсно про те, що хто хтось думає, що російська церква в Україні так просто кудись піде, то ні. Пані Ярослава розкаже, як вони зараз на міжнародному рівні діють, і от журналісти розкопали, як ці ребятки наймають самих от, хороших, якісних таких західних лобістів, ти самих, які, наприклад, можуть підвести тебе до президента США, до великої корпорації американської і так далі, тому подібне. Тому, друзі, повірте, це те, про що ми зараз говоримо, це не просто так. Якщо ви думаєте, що цю гідру вже перемогли, то нічого подібного. А тепер перейдемо до більш глобальних питань. Ну, по-перше, звичайно, давай про закон, який у нас в першому читанні проголосований, який викликав багато питань, я скажу відверто. Тому що дійсно. Два законопроекти, які існували до цього, які були теж схвалені комітетом, це комітет, цей законопроект Княжицького і другий урядовий законопроект. Урядовий, да. А цей, який розглядається, вже третій виходить? Ні, два законопроекти, ну, таких гуляючих, два. Їх було взагалі кілька перед тими свободами. Там же слуг, від слуг був якийсь такий, причому достатньо непоганий, Кабмінівський, до речі. Кабмінівський законопроекти, його вже з ними працюють всі, от, там власне. 1200 поправок. От що з ним, от головне питання, і я так розумію, претензія до нього, що я так розумію, це позиція пана Єленського, да. Що ми маємо йти оцим от шляхом, дуже довгим, марудним, що у нас там більше, скільки їх там, 10 тисяч офіційно цих релігійних громад. Mm-hmm. Ще раз нагадую, друзі, нема єдиного УПЦМП, є 10 тисяч єпархій. І по суті, громад, якщо це... громад, сорі. І їх всі треба забороняти окремо в кожному конкретному взятому суді, тобто має пройти 10 тисяч, грубо кажучи, судів. Я правильно розумію цю позицію? Ну, давай скажемо, давай будемо відверті, що по-іншому це не спрацює. Прийти і сказати, здрасте, вас не существує, як це передбачає інший закон. І як це? Ну, от як він буде реалізовуватися? По-перше. По-друге, всі 10 тисяч підуть в Європейський суд. Або одна митрополія піде. Тобто, я просто вірю, Єленський займається релігійною темою. Ну, 30 років вже, по-моєму. Напевно, 40, так? Напевно, 40. І він є, всі 40 років він є прихильником єдиної церкви. В нього по-різному відбувалася еволюція. Тому, я думаю, його модель, вона глибоко вистраждена тим і придумана. І цей але план... ж це час, це ж дуже довго. Ти розумієш, що кон'юнктура може помінятися? І от дивись, в цьому законопроєкті, якщо мені пам'ять не зраджує, все по великому рахунку буде прив'язано до наявності, ну, який буде головний для суду доказ, що треба заборонити. Це наявність оцієї, Боже, я постійно забуваю назву цього органу, мене Владика поправляє. ДЕС, Державна служба свободи суспільної політики. От, власне, от воно має кожного разу видавати свою експертизу, що, наприклад, дана громада є, там, має там канонічні чи які там зв'язки з російським, там, тому їх можна заборонити. Менше навіть з тим, скільки разів прийдеться це писати. Але окей, ти розумієш, от, наприклад, ну, не дай Бог, міняється у нас влада, приходить нова влада, чи ця влада в ній щось міняється, ну, хто його знає, що буде. І вони скажуть, ну, окей, а все, тепер агенція перестає видавати таку експертизу. Ну, і що ми будемо робити тоді? Політична кон'юнктура міняється, ну, ти розумієш, що я маю. Давай з тобою скажемо чесно. Я не вірю, що треба буде забороняти всі. Тобто, дивися, процес переходів не припиняється. 10, 2, 5, 19. Процес переходів буде тривати постійно, Богдан. Дай Бог. Не дай Бог, це він буде тривати постійно. Тобто, дай Бог, звісно, але це однозначно. Нам треба буде заборонити, і я думаю, ми це зробимо пакетом, і я думаю, що якщо буде політично... А як це? Це ж окремі суди. Я імпровізую, я цього не знаю точно. Я цього не знаю точно, але я думаю, що коли є політична воля, ми парафії, які належать, які ментально прив'язані до Росії, які завжди будуть працювати на Росію, всі пораховані, всі пораховані, вони пораховані активними вірянами, які пішли звідти, або яких звідти вигнали. Вони пораховані, я думаю, що нашими спецслужбами, які спостерігають за тим, ну, десятиліття. Mm-hmm. Тому я думаю, що нам не буде потреби забороняти всі 8,5, ну, кажуть, що 8,5, інші кажуть 10, ми ж точно кілька всі зараз не знаємо, без Криму, без цього не знаємо. Тому в нас не буде потреби забороняти абсолютно всі. У нас буде потреба забороняти тих, які треба заборонити. Окей, скільки це може тривати? Твій прогноз умовно? Чи це неможливо спрогнозувати? Якщо настрої
Зеленського буде такий, як зараз, а на чолі СБУ буде той, хто зараз, то це можна буде зробити протягом 2-3 років після прийняття закону. А ти вже розумієш, яке допущення ми зразу даємо? А якщо ні? А якщо, наприклад, не... Ну, тобто, ти ж розумієш, скільки може бути моментів, які можуть тупо заблокувати цей процес? Знову, на десятиліття наперед. А йому немає альтернативи, ми маємо прийти. Ну, Богдан, ну, попри весь радикалізм, ти маєш розуміти, що ми все-таки за процедуру, ми за правовий шлях. А чому ми не можемо, вибач, ну, от із того, що я пам'ятаю з тих законопроєктів, які от там інші були, які теж комітет, до речі, популізм. Рекомендував. Ну, чому? Поясни, будь ласка, в чому хорошо, популізм? Добре, приймаємо закон, УПЦ МП оголошуємо, вас більше не існує. І що, будемо ходити, вішати замки на церкви? Як да, ти? Да. А чому ні? В чому проблема? Чому ні? Тобто, це, ну, ми заборонили, наприклад, я не знаю, там, Комуністичну партію України, партію регіонів, там ще так. Чому ми не можемо заборонити УПЦ МП? Вони чимось відрізняються? Да, я б сказав, що УПЦ МП ще більш зловрідний навіть в деяких моментах. Ну, в чому проблема? Скільки раз потім воскресли УПЦ КП, коли ми її заборонили? УПЦ КП? Ні, комуністи. Скільки раз вони потім воскресали? Да, по факту їх заборонили на півтора роки. В 93-му році офіційно дозволили, вони і вигулькнули. А з офіційного дозволу влади, я тобі нагадаю. Це ти краще маєш пам'ятати, ніж я, насправді, цю історію. Я тоді другий клас. Не прийшло 2 років, їх відновили. Я думаю, що все-таки, коли парафія проходить цей шлях, вона проходить, ці суди мають бути максимально публічними, максимально гучними. Я переконана, що на настоятелів, які продовжують пудрити мозок своїм вірянам, є у правоохоронців є, щоб показати. І ось він проходить цей шлях. Нехай він його пройде, і ця парафія закривається, і всі знають, чому вона закривається. Ось. Хочете ви перейти, міняє він свою позицію, да, з часом, перестає він ненавидіти цю державу. Ну, можливо, ситуація буде мінятися. У нас же нема це не самоціль одіти в арештантські роби весь московський патріархат в підрясниках. Ні, не всіх, але керівництво варто. Керівництво, я думаю, на той час вже буде. Я думаю, що керівництво буде вже на своїй духовній батьківщині перебувати політичні. Чого він сидить тут? Ну, йому добре, йому ж подобається. Тут у нас добре готують, у нього резиденція. Ні, якщо серйозно, а чому він тут сидить, я не можу зрозуміти. Ну, бо він добре розуміє, що йому не треба Тобольської єпархії. Тут він гнаний, пробачте, гнаний канонічний з митрополіт, а-ля митрополит гнаної церкви, так вони люблять себе позиціонувати. Може, десь як катакомби називають. Ти знаєш, я от останнім часом, я вважала його недалеким радянським архієреєм, а зараз я вважаю його у чомусь навіть злочинцем, тому що я думаю, що будучи віруючою людиною, не провести серйозні зібрання, не зробити роботу над помилками, так, не дати новий імпульс для своєї церкви, знехтувати. Скільки разів ми йому пропонували, скільки разів ми були відкриті до цього діалогу. Він же ж руйнує долі людей, він руйнує долі духовенства, він руйнує зв'язки в сім'ї. І це його персональна відповідальність. Ось, якщо На жаль, я думаю, що він не здатен перейти, вирватися тенець свого чи своєї радянської ментальності і російської. Молитва, да, російської, радянської молитва не прочищає йому мозок. І доля, от недавно наш новий намісник Лаври був на Афоні, його там приймали дуже гарно в Рамі, да, дуже гарно приймали, віддавали почесті як ігумену. І один з Хірон старішин, ну, намісників Афонського монастиря, казав, що криза, в якій опинилася УПЦ МП, через те, що Ануфрій не послухався Варфоломія, не прийшов на собор об'єднавчий. Ось тому, да, я думаю, що це, звичайно, те, що він завів власну церкву, колись і велику, і потужну, і з великою кількістю віруючих людей, це його такий серйозний персональний гріх. От туди йому і дорога, поскоріше би, це вже, вибачте, від себе додам. Окей, але, от, знову ж таки, у нас тобі якась надто благолепна картина виходить. Все хорошо, вони там самі по собі здохнуть, ніхрена вони не здохнуть. От зараз я хочу, щоб ти просто поподробніше людям розповіла про цю історію, про те, як УПЦ МП за російські бабки зараз наймає собі дуже серйозних західних. І, до речі, от ця ООНівська яка з'явилася, я думаю, це перші ластівки. Буде більше. Вони там понаймають всяких долбодятлів і всяких там
Причому я от не сумніваюсь, будуть якісь там активісти, які вчора боролися за гендерну рівність і там за права геїв, а тепер вони побіжать боротися за права у ПЦМП, яка взагалі забороняє їх всіх. Ну кого це цікавить? Тому що бабки русські вони міняють. Розкажи, будь ласка, про цю історію. Важливо, щоб люди про неї знали. На жаль, це виявилося правда. Тобто ми на це розраховували. Ми ж з тобою знали, що це буде, що буде лобізм. Ми і Новінський. Після того, як він зрозумів, що тут всі гроші працюють не зовсім так, хоча працюють. Оці ресурси, діалог тут, СПЖ, це ж все... СПЖ – це як Лешпромця? Союз православних журналістів. Так, це краще туди сьогодні. Це абсолютно... Я не знаю, чому ми її досі не закрили. Кстати, а що там СБУ? Наше дорогое. У них руки не доходять. Нам треба якось зініціювати процес. Нам треба ініціювати процес. Біда, біда. Розпиши алгоритм, я сама готова написати. Їх треба, звичайно, закривати. Ось. Але це були квіточки, так? Ягідки почалися після того, як він звернувся з Амстердама партнери і найняв серйозна компанія. Аж вона діє відповідно до закону про лобізм, вони заходять, вони мають до сенатора. Чи американці? Американська ж компанія. Американська компанія. Вони мають вхід до сенаторів і республіканців, і демократів. Вони мають вхід до... Це прописано контрактом, що вони мають вхід до в департамент релігійних свобод Держдепу. Послуги коштують 1400 євро за годину. Вони вже відпрацювали 5 годин. Куди увійшло? Я думаю, що це був окремий 1400 євро в годину. Ні, я маю на увазі, він працювали поки що небагато. 5 годин? Я думаю, що це не весь прайс, це те, що потрапило. Я думаю, що це наші кіберумільці знайшли. Ось. Але вони вийшли з великою статтею. Я забула, як вона називається, повною банальності російських наративів, без жодного знання. Знаєте, що все-таки, коли ми полемізували з Москвою, ми полемізували за допомогою грецьких богословів, за допомогою рішення Вселенська, а там така стряпня немудряще, просто російські наративи і таке інше. І ось вони вийшли з тою самою концепцією неможливості заборони ОПЦМП, утисків, гонінь і такого іншого. Ось інший експерт, раніше був там ще один. Я не хочу його називати, тому що кажуть, що я в такий спосіб піднімаю його ціну. Я його називаю Мітрошка. Це смішно. Мітрофорний і Мітрошка, німецький такий російський експерт, який в Німеччині користується за російські блага всіма, за російські гроші всіма європейськими благами. Ось. І це системна робота около імітують вони наукову роботу, це публічна діяльність, це публічні виступи. І поки що ми висміємо це у власних соцмережах, так? Але як діяти далі? Я думаю, що нам доведеться багато і Віктору Єленському, і, напевно, українським дипломатам дуже багато працювати, щоб дозавойовувати оці всі... Понімаєш, тут я дивуюся людям. Вони ж тиснуть на свої кнопки в ООН, так? Mm-hmm. Вони приймають тих достойників. А чому би їм не подивитися на, звичайно, у нас же за кожною кримінальною справою, яке порушили СБУ, десятки справ, документів, сторінок. Чому би і вони не оперують тим, що люди мали агентурну мережу? Ти зараз до кого апелюєш? Я думаю, ну ці а-ля науковці. А-ля лобісти, так? Лобісти? Да лобістам, пані Ярослава, лобістам пофіг, вони працюють. Ну так, це як це просто найманий день. Працівник. Ну да, ти наймаєш собі клінінг зробити, да. Тобі чистять хату. Угу. Ти наймаєш лобіста, він просуває твої тези. Де їм на сьогодні тези? Угу. Завтра, і вибач, не дай Бог, там його ПЦУ найме, він так само почне за ПЦУ працювати. Ми не наймем. Та, понятно, я просто тобі кажу, що це інструмент. Це як молоток, розумієш? Ти ж не вимагаєш від молотка, щоб він забивав гвоздик з відчуттям виконаного обов'язку. Він просто забиває гвоздь, він для цього потрібен. Так само і лобіст. Він не поганий, не хороший, це його робота. Яка йому різниця на твоїй професії? Йому гроші заплатили за роботу і все. Ти прав, я, напевно, не точно висловилася, але справа в тім, що да, наскільки глибоко зможуть західні суспільства, яким будуть втовкмачувати це все, розповідати, що це зруйновані долі, та діяльність ієрархів по ЦМП. І не тільки ієрархів, середня ланка, вони ж також, вони руйнували долі власного духовенства. Вони, для мене, знаєш, це стало хрестоматією, цей священник, якого піймали під час, коли висаджувався російський десант в Гостомелі, священник.
який бігав, так. А де він, до речі? Його поміняли вже, напевно, так? Напевно, поміняла. Той, що диверсантом, по факту, був. А звідки він був, нагадай? Хто він такий був, нагадай, будь ласка? Під Київщину, я забула його прізвище. Стільки разів писали. Він взагалі звідки? Хто він? Ти не пам'ятаєш вже? Ні. Ну, напевно, вчився в Москві. Не знаю. Ну, біографії дуже подібні до цих священників. Наверное, з чином, під чином там. Ну, і... Здравия желаю, товариш капітан, там, мінімум, да? Ну, і я дуже сподіваюся, дуже багато роботи буде і у церковному відділу, в міжнародних відносин ПЦУ, і у нашому Міністерстві зовнішніх справ пояснювати, що це умова нашого виживання, забороняти ці парафії, що це зруйновані долі, зруйновані сім'ї, це... А не можна пояснити, що це ІГІЛ православний? Тобто, що це, по суті, сплячі терористичні ячейки, де сидять люди, які кожен день є ризик, що вони наведуть ракету, від якої загинуть діти. Кожен день вони наведуть ракету на общагу, де живуть наші військові. Вони наведуть ракету на нашу ТЕЦ, через що там будуть вмирати від холоду старі люди і так далі. Я от не розумію, чому так намагаємося, от, так, при всій повазі, да всі на розвалені долі, а на те, що це люди, по суті, ведуть терористичну діяльність? Ну, вони ж реально ведуть терористичну діяльність. Ти згадай, скільки у нас затриманих прямих агентів, я не кажу впливу, прямих от агентів, диверсантів, які приналежні до УПЦ МП. Може нам на це бити якось, показувати, якщо там реально почнеться плач, ой-ой-ой, церковь. Я теж думаю, що кожен дипломат, який буде займатися церковною темою, має детально вивчити, для початку, 68 кримінальних проваджень. Да. А хоч скільки з них от втекло, скільки сидить приблизно от в підсотковому значенні з тих, от кого ти зараз говориш? Ну, оголошено 26 підозр. А хто з них в Україні? Хтось з них сидить, а хто реально вже давно накивав? Цей процес, з 16, наскільки я знаю, по-моєму, троє уїхало. Ну, троє пішло за базом. А решта сидять вже? Хтось під домашнім арештом. Павло Лебідь теж під домашнім арештом? Ні, мені здається, що реально в камері, мені здається, що нікого нема. Хоча Єлецький, хоча до свого сорому. А от Вінницький, чи як його там забув? Я їх плутаю, вибач, будь ласка. Йонафан Єлецький. Да. А він теж не сидить, так? Да? Він має сидіти, це перший строк. Дайте Бог, щоб сидів. Ну, і рад. Просто цікава ефективність, знову ж таки, от ти кажеш, оголошено підозру. Ні, ну дай Бог, щоб вже почали оголошувати, звичайно. Просто мені цікаво, хто з них сяде, реально. Я сподіваюся, що будемо вимінювати. 19 обвинувачених вироків. Єлецький, так. Я на фан. Ну, вже краще. А, 5 років з конфіскацією. Чудово. Чого так мало? Треба більше. Решетняк. Звільнено від відбування покарання. Це в нас Кам'янська, Дніпропетровщина. Чому? З випробувальним терміном 2 роки. Напевно, він його 3 дали і випробувальний 2. Ну, дали йому шанс наше. Угу. Виправний термін теж з Дніпра священник 2 роки. Чинаєва. Є трошки... Павленка. Павленка виміняла. Це той, що сповіді наших розказував. Уявляєш собі? Я тобі розказувала минулого разу. Я не знаю. І от я хотіла запитати оцей вони ж ліплять з нього святого старця Зануфрія. Як ви могли про це не поговорити, хоча б між собою? Питання задавала священникам. Це секта. Ну вони ж не... Ну ти знаєш, от, вибач, будь ласка, я не релігійна людина, але просто... От ти там все чіпляєшся за якісь церковні визначення. Ну вже ти не розумієш? Ну от вони побудовані по класичній схемі якогось білого братства, МММ. Це не церква. Вони не церква, вони реально злочинний отакий от спрут, а ти там їм даруєш назви, які є у священників. Які вони стосунок до священників мають всі? Вибач, до речі, пам'ятаєш, нещодавно була річниця Білого братства? Да. Ну, а скажи мені, будь ласка, ти не бачиш, скільки вони взяли звідти технології, роботи з людьми? Я прям от досі починаю бути впевненим, що ця історія – це була одна з тих, на яких вони обкатували методики дебілізування населення. Ні, ну, я переконана в тому, що саме інструментарій впливу розроблявся на Луб'янці, в цьому я переконана. 100%. Але скільки з них стали просто використовувати цей інструментарій сліпо,
Я думаю, що якийсь відсоток використовував сліпи. Когось купили, так. А когось обаяли, ну, Москва вміє причаровувати. Ну, давай скажемо, якщо людина не дуже міцна і трохи сребролюбива, вона причарувалася, потім, як порядна людина, не могла ані від грошей відмовитися, ані зрадити свого господаря. Тобто мотивація може бути мільйон. Але декому нормально так обміняли з тих 19 обвинувальних вироків, деяких оцього Павленка, якого ми на 12, ще той, що за ним приїжджав Пригожин, пам'ятаєш? Слухай, скажи, будь ласка, от як тобі здається, Ануфрія можна за щось засудити? Трудно. Тобто ну, щось йому приписати сложно, так? Да? Думаю, що дуже складно, тому що він же ж, ти подивися, як амьоба, і вашим, і нашим. Тут я про Каїна сказав, тут відкотив. Його ж проповідь такі А цей Паканича? Паканича, я думаю, що пора, звичайно, хотілося б. Пора, я маю на увазі реальність. Ну, він же дуже обережний, він розумна людина, на відміну від от тих Лонгінежерах. Він розумний, я думаю, що він перестраховується, думаю, що йому важко, його буде важко притягнути. Тому що інструкції, я думаю, він по якимось там отримує, однозначно отримує. Так, звісно, отримує. По якихось там дуже закритих месенджерах. Але те, що він цей корабель вів на риф, це звичайно. Слухай, а от скажи, будь ласка, от мені дуже цікаво, як ти людина дуже досвідчена в церковних справах. Як от зараз відбувається вся історія з спілкуванням з Москвою? Тобто, як вони з нею спілкуються? Тобто, що зараз, яка тактика росіян? В чому вона зараз полягає? Щоб тягти час? Чи що? Тобто, ну от. Ну, вони закон, от ми сваримо закон, вони цей закон все рівно не хочуть. От, кажуть, поганий закон. Якби він був такий поганий, вони б не розшибалися в ліпьошку. Раніше ієрархії їздили, пам'ятаєш, вони їхали на зустріч на Вінському. Як вони спілкуються зараз? Та я думаю, що вони не соромляться і по смс-ках, і по тим, і по сім. Я думаю, що Новінський дає достатньо каналів зв'язку, має, щоб переказувати, підтримувати, знаєш, хлопати по щоці. Тобто все одно через Новінського все йде? Швидше за все. Ну, у ПЦМП велика церква. Я думаю, що, можливо, у інших там харківських або хмельницьких благовчинних, там теж був відомий, що в них є свої куратори, можливо. А чому ти назвала саме харківських і хмельницьких? Окремо. Хмельницького, харківського я згадала. Зараз не хочу уточнювати. Хмельницьке, я пам'ятаю, що коли у нас була автокефальна кампанія, вони окремо мені писали, мені казали, що там є благочинний, там окремий клан московський. Хоча там і переходи нормально йдуть, але що там є окремий клан, дуже пригодований Москвою. І я не знаю, чи був він пригодований безпосередньо Новінським, чи безпосередньо. Вони ще так їздили в Москву. Тобто там могло бути стільки важелів впливу і комунікації, і доставок цього кеша. Ну, а зараз от мені цікаво, по ідеї, у нас же немає прямого кордону і так далі. А чому, ну, знову ж таки, Новінський? Новінський за кордоном, це теж додаткова проблема. Мені просто цікаво, як ця координація відбувається. Я думаю, що вона відбувається гірше, тому що священики, які пішли зі своїх парафій, їх ми ж, напевно, обіцяли зарплату. А тому, я думаю, що вона ускладнена. Якщо вони пересіли в машини і почали таксувати чи шукати роботи, це то... ти зараз не жартуєш про таксування? Реально сіли таксувати, так? Кілька людей точно. Ага. Причому один з наших священників, який перейшов, каже, ну, нащо ти це робиш? Він каже, тоді я наговорив, а тепер ще що, назад откатувати. Ну так і откатай назад, і откатай, та прийди, покайся. Ні, це ж гординя, не можна. Ось. І нащо їм... А недавно в нас, ну, люди переходять. Інша справа, що, ну, звичайно, якщо він в нього нема храму, йому переходити легше, і ми беремо. У нас недавно на парафії було двоє людей, перейшли із УПЦМП, капілани, і пішли капеланами. Парафії у них нема, але пішли служити, будуть окормляти бійців, хороші. Міцні мужики, наші отці, будуть окормляти наших хлопців на фронті. Тому, так, я думаю, що ситуація з грошима дещо ускладнилась не для єпископату. Тому я не в кожній публікації кажу, ну, відбувається перехід. Але громада ж завжди хоче перейти, спочатку пропонує перейти зі священником. Все, з чого він починається, з питанням тих бабусьок. Отче, та давайте переходити. Ні. Присяга архієрея, гроші Новінського, які виявляються не такими великими. А от які були зарплати у священників у ПЦМП зараз? Ти не знаєш? Я не знаю. Ну,
хоча б приблизно, казали, ну, що чутки затримання, сказали. Казали, що про, при затриманні, якщо втримав парафію від переходу Томаса, спочатку давали 5 тисяч доларів. Може бути неправдою. Це мені казав інший священник, якому казав священник начебто СМП. Інші казали, що ми не можемо зараз, що це є постійна зарплата від Новінського, тобто від когось, що, вибач, я не можу, стільки дітей. Ось. Не хочу обманювати, я не маю сум. Ну, я думаю, що так, ти кажеш, кілька тисяч доларів на місяць. Але я колись їхала з Керкери, куди я летіла лоукостом, там була ціла родина відомого священника київського з усіма, всі-всі діти, всі-всі-всі ці, ага. Тобто, я думаю, вони дещо могли собі дозволити, якщо ж тобі таким всім-всім. Ну, Керкера – недешеве місце. Недешеве місце, так. Це Корфу, якщо хтось не знає, острів Корфу. В Іонічному морі між Грецією і Італією. Прекрасне місце, шикарне. Донедавна туди Русня дуже любила поїздити. Там якийсь храм, я пам'ятаю, куди вони там ходили. Там не... Спірідоном. А, да. Ну, їх же туди, здається, зараз вже не пускають, да? Їх пускають. Така цікава ситуація. Мій настоятель, який перейшов, він теж їздить на Керкеру, теж любить Спірідона. Ось. І він каже, значить, і тут приїжджають московські. Ну, і там їх приймають. Ну, Грецька церква нас приймає. Це ж відомо, вони нас визнали і все. Ну, і він заходить служити у вівтарі. Всі моляться за Україну, і тут московський патріархат. А це ми від Онуфрія. Він каже, ну ми дуже раді. Ну, а греки, вони всім раді. Вони кажуть, так, але в нас тут вже від Епіфанія, приєднайтесь при тобі. А ви з ними служите? Да, чому ні? Це постійно. Те саме на Афоні було. Скільки разів приїжджають, значить, да ми від Онуфрія, да ми... А вони кажуть, та будь ласка, але в нас вже від Епіфанія, приєднуйтесь, брати, приєднуйтесь до нього. А ви що з ними служите? Та ми служимо, так, ми служимо. Які дикуни, господи, 21 століття, штучний інтелект, які долб... 21 століття, 2000 років, як прийшов Христос, і де любов, спитається, не лише штучний інтелект, де любов до ваших власних співвітчизників, з якими служить Афон. Любов. Вони б нам таку любов показали, якби вони Росію все захопили. Ну, точніше, ви можете самі подивитися на цих любовничках, що вони коять на окупованих територіях, де вони виступають одним з важливих гвинтиків окупації і знищення українців. Знищення. Кого фізично, а інших інформаційно, ментально. І... Так що, вибач, про любов говорити, вибач, ти все, що ти ж, ну, понятно, ви маєте, ви люди воцерковлені, але вибач, я просто чесно, я з вами в жодному разі не лаюсь, я дискутую про те, що чому до них треба жорстко ставитись, тому що вони нас не пожаліють ніколи. Вони нас знищать. Тільки дай їм можливість, повір мені. І якби какого-то з цих тварів, які є в твоєму списку, уяви собі, якби захопили Київ, тебе б захопили ці тварі? І його спитали, а що зробити з Міщенко? Він сказав, розстріляйте в першій же каналі. Сумніваєшся в цьому? Ні. А я впевнений, що так я було теж, би. Я так, теж так думаю. Я теж думаю, що... Так було би 100%. Він би ще сказав би, і хрест не поставте, бо вона там, да. Єлітічка. Не було б такого? Враховуючи, що ви нами знеслали під час Томаса, то да, я думаю, так би. А що вони би зробили владикою в страті? Повісили би, напевно, привселюдно. Знаєш, а Епіфанія, щоб змусили зробити? А його ж планувала вбити митрополит. Коли наш Роман Холодов, той, який займається зараз евакуацією і поранених, і цивільно, і військових, він під час війни перетинав, він якраз когось забирав, він перетинав якийсь блокпост, наші беруть, кажуть, а, Православна Церква України, соціальна місія, їжджайте, ні вас, ні нас в полон брати не будуть. І наших священників почали розстрілювати. Перших днів Максим зачинив. Тому, вибач, я все розумію, чому ви до них так поблажливо, а я вважаю, що це вороги. І вороги, які можуть навіть ще гірші, ніж ті, хто там... Забудши, хто хоче прийти, їм треба дати шанс прийти. Да, ну да. Так, щодня переходить. Ти подивися, щодня переходить. Тільки це ж переходять, це ж люди переходять. А не представники оцієї от злорісної секції. А може буде ще змінятися? Може. Дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Ярослава Міщенко, оглядачка Укрінформу і менеджерка проєкту «Україна православна». До зустрічі.